Ну що, друзі, третій раунд, який ми любимо великою нестримною палкою любов'ю. Це конкурс «Показуха», в який ми, знову ж таки, граємо командно. Кожна команда делегує двох гравців туди в арочки. Одна людина стає за ширмою, дивиться на своїх колег. Колеги дивляться на екран. На екрані у мене за спиною з'являються слова. Ви показуєте ті слова, як можете, як вмієте, а та людина, яка стоїть в ширмі, намагається здогадатися, що ви показали. Все це буде тривати 90 секунд, і за цей час ви маєте відгадати якомога більше слів. Хто вгадав більше, той і переміг. Це зрозуміло? Зрозуміло. Так. Тоді, будь ласка, я щиро, сердечно запрошую і великорадісно вас, дорогі друзі. Двоє в арки, один давайте в ширму. Давайте, я відгадую, ви відгадуєш. Ми з тобою показуємо. Все, розібралися. Погнали. Соберіся, соберіся. Я готов. Ус. Дуже, насправді, дивна ситуація. Єдина людина з вас, яка має акторський хист, не показує, а вгадує. Більш тупої ситуації я, відверто кажучи, не бачив в цьому шоу вже давно. Ти почекай. Але ви самі куєте своє щастя, я не бачу підстав, щоб не розпочати. Всі готові? Так. Якщо ти довго не можеш відгадати слово, яке вони показують, просто кажеш «далі» і з'являється нове слово. 90 секунд, час пішов. Ламбада, танці. Так. Єсть. Є. Чай. Чашечка чая, кофе. Кофе. Так, далі. Сальто. Далі. Нирок, аквалангіст. Дайвінг. Так, правильно. Погони пірат. Далі. Ой, попрыгайте так ще раз. Хто це? Пінгвін. Тюлень. Так. Мовчіть, нічого не говоріть. Без звуків. Що? Блендер. Єсть. Далі. Так, молоточки, карти, колода. Розкладається карта, далі. Другое что-то... Вы отлично смотритесь, парни. Ступеньки, ступеньки. Почему ты писал на ступеньках? Так. Объясни. Далее. Далее. Гольф, теннис, бадминтон, ракетка. Что это? Что? Гольф, бита. Далее. Далее. Скажи далі. Далі. Що це? Далі. Що це? Парик. Що? Акваланг. Погружение. Мозг. Космонавт. Далі. Далі. Опять фишки. Покер. Казино. Є. Yeah. Еще, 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 давайте. Ну, дальше, дальше. Так, все, то, что лишилось, показывайте. Все. Джентльмени, правила дуже прості. Є певна кількість слів, ви вгадуєте, а ті, які не вгадують, по колу поки не вгадаєте. Я тебе показував колобок. Колобок, да. Ну, я, чесно кажучи... Один в один! Просто! Точно так само, як Костю, мене цікавить Даніель Салем. Чому в той момент, коли Артем Пивоваров показував сходи, ти показував справляння... По маленькому. Сходи. А? Ну, сходи. Там, ну, что? Я-то прочитал на русском сходу. Так ти таки і сходив. Гаразд. Все одно це було дуже круто. Ви класно показували, ти класно вгадував. Молодці. Чудова командна робота. Гайда назад. По місцях. Діти, ваша черга. Розбиваємося. 2-1. Так, все. Ви заспокоїлися. Ви вже своє відпрацювали. Ви готові? Звичайно, готові. А ви готові? Да. Успіху. 90 секунд. Час пішов. Автомобіль. Далі. Тарілка. Піца. Далі. Плавати. Лодка. Дайвити. Дайвінг. Далі. Далі. Скакалка. Далі. Стол. Стол. Піца. Далі. Далі. Мікрофон. Співати, півець, мікрофон. Приймається. Далі. Селфі. Зеркало.
Класс. Е, далі. Сапоги. Коньки. Скейт, ролики. Є, приймається далі. Куртка, піджак. Далі. Молодець, клас. Стоп. Все, закінчили. Прошу вас піти привітати своїх колег і разом з колегами зупинитися ось тут, де ми зазвичай шикуємося для оголошення результатів. Джентльмени, будь ласка, я вас теж запрошую, а зараз з'явиться наш штучний інтелект, суддя Мегамозок. Чи Меганіскиня, на фемінітиви можемо застосовувати. Пане Сергію. Так. На відміну від команди «Зірок», ви знаєте, що таке РАХС? Так, звичайно, я там бував і не раз. Вибачте. Ну, але що я буду обманювати? Ну, як є, так є, то що? А як би ви показали РАХС? Я, мабуть, показав його ось так. РАХС! Дякую, цього достатньо. Команда «Зірок». Слова «пірат», «тюлінь», «блендер» не зараховую. Ви порушили правила, використовуючи звуки. Команда дітей. Динамічна, красива, емоційна гра. У підсумку рахунок наступний. 7-7. Нічия. Нічия 7-7. Ви могли б виграти, якби ви не були такими пеньочками. Як хто знав, що ніколи в крокодил не грав? Ну ми заігрались. Я кричав вам, я казав, ніяких звуків. Ти не кричала, але ви не слухали. Дивіться тепер, зараз буде цирк і кіно. Справа в тому, що у нас, згідно правил, в раундах нічиєї не буває. Тобто, якщо двобій закінчується нічийним результатом, все одно хтось має виграти. Це вирішує доля. Так кого не рішає? Знаєте, як це робиться? Це робиться дуже просто. Асистенти! Кубики! О, я поняв. Зараз все дуже просто. То хочете, кидайте в трьох, хочете, делегуйте когось одного. Давайте в трьох. Зараз, зараз по команді ви підкидаєте кубики. Хто викине більше число, той і перемагає. 3, 2, 1, кидай! Супер! Що? Ребят, надо считать. Да, я перепрошую. Це ваш кубик? Нет. Да. Ось наш. Давайте посчитаем. Наш голубый. Нет. Діти, це ваш кубик? Да. Рахуємо. Рахуємо, секунда. Раз. Ага. Два. Так. Три. Чотири. П'ять. Шість. Так, а у нас що там цікаво? Секунда. Рахуємо. Раз. Два. Два. Три. Чотири. П'ять. Все. Шість. Діти, я вас щиро вітаю. Ви були кращими кидання кубиком. Знаєте, що це означає? Що? Он там зараз, подивіться, подивіться, що там з'являється. Ще одна блискавка, правильно. Друга блискавка часу для вашої команди. Браво.